паркувальний бізнес у Чернівцях. Питання грошей та законності. На проспекті Незалежності поряд з квітковим ринком є платна стоянка. І поки тривав ремонт на цій ділянці дороги, водії залишали свої машини в дворах або ж на сусідніх вулицях. Тепер бізнес знову запрацював, втім чеки паркувальники не дають. Тему продовжить Антоніна Фігель. За паркування на новому дорожньому полотні і гроші беруть по-новому. 10 гривень. А за скільки це часу? Ну, на годинку. Чек якийсь вам дали? Я не бачу, не було. А чек вам дали? Мабуть, ні. А скільки ви заплатили? 3 гривні чи 5? 10 гривень. Ніхто не збирав тут, коли ремонтували. Це буквально недавно хтось тут з'явився у жилетах. А тут, коли ремонтували раніше, не було нікого. Чи то 3, чи то 5 гривень за годину беруть на цій парковці – незрозуміло. Зате є контактний номер приватного підприємця. Телефонуємо. Скільки вартує година парковки? 3 гривні. А тариф на щитку виправлений з 3 гривень на 5. І хотіли поспілкуватися з вашими паркувальниками, але вони десь втекли. Телефоном чоловік, який представився Ігорем Миколаєвичем, обіцяє підійти до нас за кілька хвилин. Телефонуємо знову, каже, зламалось авто. Чому його підлеглі беруть більше, ніж він нам сказав, пояснює тим, що водії дають більше, бо ж точно не знають, скільки стоятимуть. Люди дають, вони беруть. От пообіцяйте мені, що ваші паркувальники будуть залишати чеки, незалежно від того, люди просять чи не просять, хоча б під лобовим склом водіям, і будуть брати тільки 3 гривні за кожну годину простою. Добре, добре. Обіцяю. Проблему можна було б вирішити, облаштувавши це місце паркоматом, як того вимагає законодавство. І чеки він би давав точно, і не тікав би від журналістів. Натомість тепер контролювати, чи дотримується своїх обіцянок приватний підприємець, будуть активісти і чиновники. Антоніна Фігель, Валерій Коломієць, Чернівецький промінь.